Доброго ранку. На Суспільному мовника я у Поділля. Випуск новини. В студії працює ведуча Світлана Поробок. Хмельницький став першим містом в Україні, де відкрили новорічну ялинку та різдвяний ярмарок. За словами начальника управління культури і туризму Хмельницької міської ради Артема Ромасюкова, це вже другий рік, коли хмельницька ялинка засяяла новорічними вогнями першої в країні. Загальна висота ялинки – 20 метрів, каже чиновник. Встановили її на пішохідній частині вулиці Проскурівської, на майданчику навпроти кінотеатру імені Тараса Шевченка. Тут же облаштували різдвяний ярмарок. Окрім ялинки, святковою ілюмінацією прикрасили і саму вулицю, на що витратили з міського бюджету більше 200 тисяч гривень. Цьогоріч ялинку, аби вона ефектно виглядала і вдень, прикрасили 500 іграшками. На це взяли 54 тисячі гривень з благодійного фонду міського управління культури і туризму. Організатори впродовж різдвяного ярмарку планують презентувати шоу-програми та фотозони, говорить Артем Ромасюков. Триватиме ярмарок у Хмельницькому до Водохреща 19 січня. У Хмельницькому катедральному храмі Різдва Пресвятої Богородиці під час архієрейської хіротонії представили єпископа Кам'янець-Подільської Української греко-католицької церкви. Представив його глава Української греко-католицької церкви Блаженніший Святослав, котрий для цього приїхав у Хмельницький. За його словами, це єпископське свячення першого єпископа Кам'янець-Подільської єпархії з осідком у місті Хмельницькому, так як він має бути у центрі суспільного життя. Ним є дуже особлива особа, священник, який 14 років провів на душпастерській праці в Італії серед наших іммігрантів, а 10 років був парохом найстаршої нашої парафії у вічному місті Римі. Властиво, він до нас приходить від тої єпархії, де єпископом є сам Папа Римський. Він має унікальний досвід і академічний, і навчальний. Він закінчив вищу освіту в Люблінському католицькому університеті, здобув кандидатську дисертацію з патристики, тобто науки вчення святих отців церкви в папському інституті Августиніаном у Римі. Трьох нетверезих водіїв виявили патрульні поліцейські в обласному центрі впродовж ночі. Старший інспектор патрульної поліції в області Людмила Чернилевська розповідає, дорожньо-транспортних пригод у Хмельницькому та на обох автодорогах, які обслуговує патрульна поліція, Н-03 Житомир-Чернівці та М-12-3 Знам'янка, вночі не було. На службу 102 надійшов 61 виклик. Інспектор каже, хмельничани скаржилися на порушення тиші вночі, розпивання алкоголю в громадських місцях та сімейні конфлікти. Порушень правил дорожнього руху за ніч патрульні зафіксували 47 випадків. Серед них порушення правил проїзду перехресть, невиконання вимог дорожніх знаків, непристібнені ремені безпеки та неувімкнені показчики повороту при зміні руху. Троє дітей народилися за ніч в Хмельницькому перинатальному центрі, розповідає чергова акушерка приймального відділення Юлія Кирилюк. Це хлопчик та дві дівчинки. Найбільша вага малюка – 3 кілограми 800 грамів, найменша – 3 кілограми 100 грамів. Двома перемогами завершила домашні зустрічі чемпіонату України з баскетболу Хмельницька чоловіча команда першої ліги над Ужгородським баскетбольним клубом. Голова Хмельницької федерації баскетболу Денис Поворознюк розповідає, рахунки зустрічі 78-72 та 96-79. Жіночий баскетбольний клуб вищої ліги Хмельницький двічі програв суперницям Київського університету біоресурсів та природокористування. Рахунки 66-70 і 51-74. На цьому наш випуск завершено. За кілька секунд ефір Суспільного мовника «Я Поділля» продовжить твій ранок. Ми з вами зустрінемося о 8:30.